два несвоєчасні відчинення дільниць, одне непорозуміння з членами ДВК, порушення наглядної агітації, 3, відсутність кандидата у виборчих списках, 1 попередження про протиправні дії, 1 пожежа і до інших ще одне повідомлення. Невеличка пожежа, яка сталася у селі Слобідка Мушкатівська Борщівського району, там в приміщенні дільниці загорілося сміття, встановили чоловіка, який, власне, там події відбуваються в клубі сільському, клуб досить великий, поділений на 2- і 1-поверхове приміщення, і, власне, десь з його слів чоловік йшов, викинув недопалок і загорілося сміття при вході в підвал цього клубу. Пожежу швидко погасили, практично місцевими силами, пожежні на місце події не викликали. В місті Чортків далі, як вже я десь говорив зранку, тобто фіксуються нанесення трафаретом зеленого кольору, написи на парканах, на будівлях, які дуже схожі з компанією, яка була одного з кандидатів під час президентських виборів. От, так само є випадки, в нас далі фіксуємо не в алфавітному порядку розміщення інформаційних плакатів на дільницях, особливо це стосується партій. От чомусь члени комісії, напевне, десь так собі зрозуміли, що вони повинні також в алфавітному порядку розташовуватися, хоча вони повинні розташовуватися в порядку, як в виборчому бюлетені, згідно результатів жеребкування.